Мене звати Сергій Лещенко. Я радий вітати вас в ефірі «Що це було?» І разом зі мною гостя, яку я дуже довго запрошував, нарешті дочекався. Соня Кошкіна. Привіт! Вітаю. Шеф-редактор ЛБ.UA, дуже відомого і знаного українського видання. І ми поговоримо з Сонею про декілька важливих тем. Ну, по-перше, в нас екватор президентства Володимира Зеленського. Тобто половина терміну. Інаугурація була 20 травня ще 2019 року. І вже половина терміну закінчилась. Перші підсумки вже можна проводити, як після першого тайму футбольного матчу. По-друге, дуже багато відбувається зараз політичних перестановок. Мені здається, що зараз може відбутися те, що в політичне міжсезоння, знаєте, футболісти по різним клубам переходять, а в нас тут багато політиків розійдуться по іншим політичним проєктам. Тому все ми зараз це обговоримо з Сонею, але перед тим, як підемо до конкретних випадків, хотів би поставити загальне запитання. Половина терміну Зеленського. Що насправді, ну, ти як людина, яка слідкуєш за політикою дуже ретельно, що насправді тебе, скажімо так, вразило в хорошому сенсі і що в поганому? Ну, в хорошому сенсі мене вразило те, як швидко він вчиться. Те, як швидко він здобуває доволі специфічні знання. І тому що ми пам'ятаємо, що коли був період виборчої президентської кампанії, всі говорили, що людина не з цієї сфери, їй буде важко розібратися тут. Практика показала, що це абсолютно неправда. Він дуже швидко вчиться, це факт, і навіть його опоненти це визнають. Щодо того, якісь негативні моменти, ну вони є поточні, вони повсякчас міняються. На сьогоднішній день можна констатувати, що його рейтинг, як би там не було, він, мабуть, що найбільший з усіх президентів на цьому проміжку. Тобто, якщо ми візьмемо Ющенка всередині терміну, Януковича всередині терміну, Порошенка всередині терміну, там таких цифр не було. Менші були. Вони були значно менші. І питання в тому, що Офіс президента націлений на те, щоб утримувати ці позиції, а зрозуміло, що їх потрібно утримувати за рахунок чогось. І ми пам'ятаємо, що на початку року, коли рейтинг трошечки просів, буквально одразу почалася історія з санкціями СНБО, все точніше, першим був Медведчук і його телеканали, потім пішла серія санкцій СНБО. Цей серіал, він працював. Зараз, вочевидь, оскільки ми бачили останні рейтинги, знову ж таки, президент трохи втрачає позиції, і ясно, що наразі для того, щоб їх знову зафіксувати на більш високий показник, потрібно щось нове вигадувати. Що нове це буде, ми подивимося з часом. Мені самому цікаво, що. І ти, можливо, є в тебе версії, щоб ти порадила, що треба вигадати? Ні, я не працюю в Офісі президента, тому це не моя історія. Але якщо дотискати старі історії, наприклад, Медведчук, йому ж як? Спочатку санкції, потім перша підозра, потім друга підозра. Може, якщо почнеться суд над Медведчуком, це якийсь шоу в прямому ефірі, і тут влада може показати, що от ми його саджаємо, а, наприклад, один з опонентів президента за рейтингами, це ж Петро Порошенко, він навпаки його не саджав, а з ним будував дизельну змову. Ну це правда, і він це будував буде серіал, скажімо, другий сезон. Чи ні? Чи це вже не спрацює, це відіграна карта? Я думаю, що це відіграна карта, і насправді це дуже складна тема, в якій важко розібратися пересічному громадянину, потрібно щось простіше. Чи були у Порошенка і Медведчука робочі, скажімо так, відносини? Так, вони були. Ну це не секрет, це про всі знають, про це всі писали. Так, давай детальніше, що значить робочі відносини. Я сказала саме так, як я сказала, тому що я не прокурор і не суддя, я сказала робочі відносини. Все багато, що можна закласти. Чи це, якщо, по-перше, я не знаю, я не дуже чесно слідкую, я знаю, що Медведчук наразі знаходиться під домашнім арештом. Так, по другій справі. По другій справі, так, їх там декілька, і коли справа дійде до суду, вибачте за тавтологію, я не знаю особисто, тому... По-перше, вона має дійти вже скоро, тому що вже відкрили матеріали для ознайомлення, слідство закінчено. Ознайомитися можна дуже довго, можна міняти адвокатів, можна затягувати, можна... в будь-якому разі, поки він знаходиться під домашнім арештом, він поза зоною публічності. Він взагалі, в принципі, не дуже публічна людина. А зараз він поза зоною публічності. Чи вплине це якось на електоральні позиції ОПЗЖ? Я не думаю, що воно вплине дуже суттєво. Але хочу зазначити, і я, власне, про це завжди говорю і пишу, але чомусь ця моя думка, вона не набуває широкого поширення, що насправді, коли ми говоримо про електоральне поле так званого демократичного сектору, дуже сильно грубо, дуже сильно умовно після 2004 року ми ділимо електоральне поле на біло-блакитне, умовно біло-блакитне і умовно помаранчеве, тобто демократичне. Так от, звикли ми до того, що в умовно помаранчевому доволі висока конкуренція, тоді як в умовно біло-блакитному все більш-менш консервативно.
Але я тобі абсолютно точно говорю, що на наступних виборах там будуть серйозні перетрубації, пов'язані із тим, що виборець трошки вже втомився від конкретного ОПЗЖ. І цьому біло-блакитному виборцю потрібно щось нове в його ніші, в його ідеології, в його сегменті, але нове, чого зараз на ринку ще немає. От мені дуже цікаво буде спостерігати за перетрубаціями саме в цьому напрямку. Я планував насправді про ОПЗЖ пізніше, але давай, Вже заговорила. давай, якщо ж заговорили, це закінчимо, а глядачам, якому цікаво інший табір, ми до нього перейдемо. Але по ОПЗЖ, я так розумію, зараз конкуренція епатажу. Хто більш заявить про себе гучно на кістках Медведчука? Хто скаже, що от я можу продовжити? Ківа, наприклад, змагається в максимальному епатажі, щоб залучити побільше медійної уваги, збільшити впізнаваність і потім про себе оголосити. Рабінович вже, мені здається, пасе задніх в цьому, тому що він був лідером епатажу. З іншого боку, є група газових цих лобістів: Льовочкін, Бойко, Фірташ. Там теж, до речі, Фірташ в Австрії начебто ледь не пакує валізи на Америку летіти в тюрму. Льовочкін готується його спадок прийняти. Є ще група Столара, про якого всі забувають, а він теж в ОПЗЖ, теж з телеканалами. І невідомо, буде він олігархом чи не буде. Але там дуже сильний броунівський рух. Може, в тебе якісь більше інформації? Розділю на дві частини. Перше, до виборів, чи ми говоримо про опозиційну, про біло-блакитний сектор, чи про помаранчевий демократичний, ще 2 роки. І ми ще не знаємо, які вибори будуть першими. Чи парламентські вибори, як це записано в Конституції, як це має бути в жовтні 2023 року, чи це все ж таки будуть президентські вибори, які мають відбутися в травні 2024 року, але теоретично їх можна поміняти місцями. Або навіть провести одночасно. За певних умов, так, можливо. Зрозуміло, що Офісу президента невигідно, щоб парламентські вибори відбувалися перед президентськими, тому що є великий ризик того, що, ясно, що своєї монобільшості вже точно не буде. Щодо лояльної більшості є питання, а якщо прем'єр-міністром за півроку до президентських стає нелояльна людина, і, відповідно, формується нелояльний уряд, то це велика проблема. Тобто ми, так пояснимо, просто може так статися, що Зеленський увійде в президентську кампанію з, перше, нелояльним прем'єром, або взагалі, можливо, з якоюсь коаліціадою, боротьбою за створення коаліції. І ти маєш їздити по країні, переконувати, що попереду щасливе майбутнє, а в тебе в Києві, вибачте, скандал на скандалі в коаліції. Приблизно так відбувалося з Тимошенко і Ющенко, наприкінці першого терміну Ющенко, але так буде відбуватися лише в тому випадку, можливо, якщо вибори підуть по плану. Якщо, наприклад, будуть дострокові президентські, як варіант, то, звичайно, що ситуація кардинально поміняється. До чого я все це веду? А якщо виходити з базових якихось установок і мати на увазі, що 2 роки до виборів, а якщо до президентських, то 2,5, то наразі говорити про те, що відбудеться точно, дуже складно. Взагалі, я вважаю, що давати якісь точні прогнози за 2-2,5 роки – це реально шарлатанство. Тому я бачу якісь тенденції, ми можемо зараз їх обговорювати, але от казати, що буде точне об'єднання там жаби з гадюкою, це виліться там в 10 електоральних відсотків, я б не стала. І насправді, якщо ми вже закінчили з старим біло-блакитним... Ні, про що не договорила. Так там є запит, я його дуже сильно бачу, на щось нове, на оновлене, в тій же ідеології, але не ОПЗЖ. Я це умовно для себе називаю проти Росії, за Україну, але російською мовою. Це так дуже умовно. Тобто це Схід, це Південь, це переважно, не повністю, а переважно російськомовні регіони, де люди розуміють важливість України, українськості, але вони спілкуються в побуті російською, вони сприймають інформацію російською мовою. І я думаю, що той перший, хто в цій опозиційній або навколо опозиційній, умовно кажучи, ніші, займе цю позицію, він матиме хороший профіль. І тут зараз серед певних блогерів, лояльних до влади, стали писати, що оце Разумков буде лідером цього табору, він як молодий Янукович, він був в партії «Молоді регіони», він голосував за Януковича, він підтримував їх ідеологічно і морально, і тепер в такому образі за допомогою медіа лояльних теж до Ахметова, до цього табору, він може стати новою зіркою, яка сходить на цьому небосхилі. Я з цим абсолютно не погоджуюся. Знаєш, я буквально нещодавно помер на 88-му році життя один із батьків-засновників Донецького клану, Єфім Звігільський.
І в день його поховання я публікувала інтерв'ю, яке свого часу ми записали, але воно не вийшло. Воно записувалося в 2014 році, одразу після виборів. І Єфім Леонідович була така унікальна людина, яка спромоглася, набравши 1452 голоси на 45-му чи 44-му окрузі в Донеччині, я зараз не пам'ятаю номер округу, стати народним депутатом. От ми з ним зустрілися і говорили. Він дуже багато розказував, згадував. Оскільки це 2014 рік, звичайно, що ми говорили про Януковича. І він мені каже таку фразу, що ти знаєш, не можна було людину з такими генами обирати президентом. Угу. Я кажу, я перепрошую, а ви що, коли його підтримували дуже активно, ви не знали, які у людини гени, він що, вчора народився? Що? Ну, якось так, і ми цю тему зам'яли. Так от, ось Разумкова з генами все дуже добре. Так що я думаю, що порівнювати з Януковичем в 2003-му або навіть в 2010 році це не просто некоректно, як бульдога з носорогом. Це невозможне сравнення. Але тоді, якщо ми зачепили Разумкова, то це буде наш мостик в інший табір. Але спочатку хотів би запитати, що ж буде з самим Дмитром Разумковим, як з людиною, яка була спікером, перестала ним бути і зараз, скажімо, балансує на межі випаду, взагалі, відходу з парламенту, тому що є два сценарії. Один – його залишають в парламенті, інший – його з парламенту виганяють, бо він не входить до фракції «Слуга народу», тому що, будучи спікером, він був позафракційним. І тут якраз знайшлося в архівах саме інтерв'ю самого Разумкова, де він в розмові з Дмитром Гордоном згадав про те, що треба таких депутатів виганяти. Я зараз попрошу наших режисерів його запустити. Це інтерв'ю виходило в Ютубі. Якщо є можливість, то, будь ласка, дайте його на екран зараз. В чому це особливість? Юридично це дуже суперечливе питання, чи можна, чи не можна позбирати. Політично тут сам Разумков казав, якщо ти прийшов з певною силою і потім ти від неї відійшов, склади мандат, іди на вибори, докажи, що ти маєш право представляти цю силу. Політично він це зафіксував в медіа. Для «Слуги народу» політично, напевно, теж вигідно його з парламенту прибрати, тому що тоді його група не буде мати на кого орієнтуватися і дуже швидко розпадеться. Але, з іншого боку, це навпаки може показати, що він ображений, а ображених в Україні люблять. Тому в мене отакий, знаєш, вінегрет версій. Цікаво, що ти скажеш. По-перше, те, що ми зараз побачили, це його оціночні судження в інтерв'ю, і, наскільки я розумію, до справи їх не пришиєш. Тобто, якщо його... Саме політичного етапу. Так, якщо його виключають, то це абсолютно 100% історія, що він йде до суду. І я думаю, що якщо він піде не до Печерського або не до Шевченківського, то, в принципі, суд має прийняти його сторону, тому що, якщо ми пам'ятаємо регламент Верховної Ради, то спікер Верховної Ради, яким ще донедавна був пан Разумков, не має можливості входити до складу будь-якої фракції. Відтак або він би залишався в «Слузі народу», або він би був спікером. Тут третього не дано. І насправді всі це прекрасно розуміють. Я думаю, що це просто такий елемент морального тиску. Виключати його зараз, звичайно, це може трапитися, але якщо це трапиться, це буде величезна дурість насправді. Щодо його групи, то я прекрасно розумію, що вона зростатиме, вона розширятиметься. Наразі вона складається з людей, які не голосували за його відставку. І ці люди дуже різні. І я, наприклад, не вважаю, що всі вони в майбутньому можуть стати складовою якоїсь політичної сили імені Дмитра Разумкова. Він цю силу вже анонсував. Тому що, наприклад, в складі цієї групи є людина, яка, я навіть не буду називати прізвище цієї... Можна я назву? Не треба йому. Це один мажоритарник з Одеси, який ображає пам'ять померлого і знайомого, і тобі, і нам, художника Олександра Ройтбурда. Великого Олександра Ройтбурда. А ця, умовно кажучи, людина розповідає, що він писав картини лайном, і тому від них воняє. Я розумію, чому він це робить, тому що він, очевидно, усвідомлює, що наступний склад парламенту він більше не потрапить, і у нього два шляхи. Або повертатися до спортзали і рекламувати добавки спортивні, як він це робив до депутатства, або ж його в Одесі приймуть місцеві ОПЗЖ. І для того, щоб в Одесі тебе прийняли місцеві ОПЗЖ, треба говорити, що Ройтбурд писав картини лайном та поводити себе відповідним чином. І він дав інтерв'ю, наприклад, Шарію, що теж дуже незвично. Тому що Шарій визнаний в Україні взагалі людини, які висунуто підозру в державній зраді. А він дає йому це та ж скарбничка насправді. І зрозуміло, що він у групі Разумкова просто тимчасовий пасажир, сторонній пасажир, випадковий пасажир, і йому в далекоглядності йому не одним шляхом із Дмитром Разумковим. Але зараз ситуативно він там, тому що зі «Слуги народу» його будуть виключати. В «Слузі народу» він робить все, аби наперекір, в тому числі голосування
за відставку Разумкова. Я переконана, що він проголосував просто, щоб проголосувати наперекір лінії партії, а не тому, що він прям дуже любить Дмитра Разумкова. Але в цій групі є загалом дуже багато різних теж людей. Є люди, які працювали з Дмитром Разумковим в минулому житті, а є, наприклад, люди, які пов'язані з певними олігархами. Наприклад, є людина, яка пов'язана зі Злочевським, є людина, яка пов'язана з Тарутою, є люди, яких виключили за те, що їх вважали лобістами Ахметова. Тобто, всі вони прийшли зі «Слуги народу», тобто тут запитання мають бути... Деякі з «Батьківщини» там двоє фактично. Один з них Тарутівський, Ніколаєнко, другий з них від Злочевського Кабаченко. Я думаю, що це не є принциповим моментом, тому що за такою схемою можна сказати, що у нас Кабмін очолює людина Ахметова, хоча це абсолютно неправда, тому що вони навіть не знайомі, наскільки мені відомо, я маю на увазі Ріната Ахметова та Дениса Шмигаля. Тому я ще раз кажу, що міжфракційне об'єднання Дмитра Разумкова – це така доволі серйозна заявка, яка дуже дратує його опонентів, але чи відбудеться вона, чи матиме вона перспективу, це питання часу і зусиль самого Дмитра Разумкова. Тобто міжфракційне об'єднання – це поки що навіть не група. Я вже не кажу про партію. Подивимося, до виборів, повторюю, ще понад 2 роки або понад 2 роки. І дуже велике питання, як протриматися весь цей час. Тому що я розумію, що на наступних виборах найбільш запитуваною валютою, якщо можна так висловитися, буде розгалуджена партійна мережа. А не телеефіри хіба? Ні. Точно ні. Чому? Я тобі приведу приклад, наприклад, пана Смішка, який від виборів до виборів показує дуже хорошу динаміку. В нього завжди непогані соціологічні показники. Але ось на виборах чомусь він зовсім нічого не показує. На межі там статистичної похибки. Я зараз не буду вдаватися в подробиці, але це невеликі цифри, і він не переходить межу потрапляння до того чи іншого виборного органу. І цей ефект Смішка, як я його називаю, він доволі популярний. Тобто людина може бути присутня в телевізорі, і телевізор дає певним персонажам велику суму підтримки, але цього недостатньо. Тому що ми маємо пам'ятати, що парламентські вибори станом на зараз, можливо, це ще буде мінятися, але зараз ми маємо виборчу систему, де відсутня мажоритарка. І дуже важливо, як працює партія на місцях, як вона працює зі своїм електоратом, яких вона має активістів. А на місцях насправді дуже зараз йде велика конкуренція. От, наприклад, Віталій Кличко зараз так тихенько, цього майже ніхто не помічає, але він так реально активно розвиває партійну мережу. І от у них проблема на місцях набрати нормальних людей, тому що Гройсману потрібні нормальні люди, їм потрібні нормальні люди, кому ще будуть потрібні нормальні люди, а їх не так багато в регіонах людей, які б хотіли професійно займатися політикою. Ми всі це знаємо. Тому той, у кого буде найбільш розгалужена, ефективна, хороша мережа, той і, власне, матиме хороші результати. А для цього потрібно мати ідеологію, для цього потрібно мати час, для цього потрібно мати гроші, для цього потрібно мати кадри, як я вже сказала. Тобто це доволі складний процес. Так от просто партії більше не робитимуться. З іншого боку, якщо в тебе є гроші, ти можеш завжди найняти людей і за рахунок цього створити масову присутність на виборчих дільницях, кількість агітаторів буде велика, в тебе буде постійна реклама на каналах, телеефіри і непоганий секрет успіху. Мені здається, в Смішка таких грошей не було. А зараз той, хто покаже свій стартап, скажімо, на цій конкуренції стартапів політичних, що він більш талановитий, то може отримати цей грант від олігарха певного. Я не думаю, що за 2 роки до виборів будь-який олігарх вкладатиме такі дурні гроші, тому що це дурні гроші, те, про що ти говориш, в будь-який стартап. Простіше домовитися з тим, хто переможе. Окей, а чи можна тоді об'єднатися в одному цьому Ноєвому ковчегі багато проєктів, які зараз так потрохи про себе заявляють, і особливо ця лінійка помітна на каналах Ріната Ахметова. Тут є старі політики відомі, вже не перший рік, там Олег Ляшко, Юлія Тимошенко, той самий Смішко, але тут ми бачимо вже цілу плеяду відставників: Олександр Данилюк, Дмитро Разумков, Максим Степанов. Регулярно з'являються, там, з кожного ефіру регулярно з'являється все більше якихось нових облич. І, до речі, той самий депутат з Одеси, про якого ми не хочемо казати голос, він теж там з'явився з ексклюзивним ефіром, годинна розмова про цінності. А там ще потрібно того підключити, який собаку продавав. Він зараз ще «Слузі народу», я думаю, що теж потрібно. Зрештою, тобто, оце гонка стартапів вже почалася. І, можливо, простіше їх всіх посадити в один корабель і, якби так, за монобільшість боротися. Ти собі уявляєш, щоб хтось об'єднався з Юлією Володимирівною, то його не буде наступний день. Юлію Володимирівну я тут, звісно, дарма включив. Давай без неї. Хорошо, без Юлії Володимирівни. От, наприклад, якщо брати навіть там, не знаю, кого давай там, Яценюка, Гройсмана, Авакова.
Ну вони ж всі перші, вони ж Так, всі лідери. Про Авакова не кажи, бо в мене якраз була підводка Так, до нього. вибач. Значить, давай без Авакова. Там Да. Разумков, там, можливо, хтось інший. Не вірю. Я думаю, що Разумкова буде своя політична лінія, принаймні поки що. Перед виборами, можливо, але знову ж таки, ми не знаємо, що буде за 2 роки. Станом на зараз, не вірю.